Підбиваємо інформаційні підсумки дня. В студії працює Світлана Комлєва. Вечір добрий. Далі коротко про головні теми випуску. Виходять з карантину, готові до послаблень. ЦНАП працює, досягнення в дії. Порушники ПДР, безпека руху. В Україні зафіксовано вже 25 963 лабораторно підтверджених випадків коронавірусної хвороби COVID-19. Добовий приріст склав понад 500. Такі дані розмістив Центр громадського здоров'я України. Внаслідок хвороби загалом померли 762 людей, з них 15 за останню добу. Тим часом на Закарпатті від коронавірусу одужало вже 553 людини. З початку пандемії на Закарпатті у 1280 пацієнтів діагностували COVID-19. Летальних випадків – 28. Сьогодні зранку помер ще один хворий з встановленим діагнозом COVID-19. Відсьогодні, з 5 червня, рішенням Кабміну послаблюються карантинні обмеження. Так, згідно документу, дозволяється робота закладів громадського харчування, зокрема, приймання відвідувачів у приміщеннях за умови дотримання протиепідемічних заходів. Особам старше 60 років не дотримуватися зобов'язання щодо самоізоляції. Проведення релігійних заходів у приміщенні за умови перебування не більше однієї особи на 5 квадратних метрів. Крім того, поновлюється авіаційне сполучення. З 5 червня – внутрішнє, з 15-го – міжнародне авіасполучення з державами, які відкрили аеропорти для рейсів з України. Варто додати, що здійснення перевезень пасажирів легковими автомобілями дозволятиметься в кількості до 5 осіб, включно з водієм, без зарахування дітей віком до 14 років. 10 регіонів України не відповідають визначеним критеріям та не можуть перейти на наступний етап послаблення протиепідемічних заходів. Про це повідомляє прес-служба МОЗ. Зокрема, вказано, що інцидентність має бути не більше 12 на 100 тисяч за тиждень. Завантаженість ліжок в лікарні хворими на COVID-19 має бути не вище 50%, а тестування має бути понад 12 на 100 тисяч населення. Згідно з результатами аналізу епідемічної ситуації, станом на 5 червня 2020 року до переходу на другий етап пом'якшення карантину не готові. Місто Київ, Волинська область, Донецька область, Житомирська область, Луганська область, Львівська область, Рівненська область, Чернівецька область. Тим часом послаблення карантину на Закарпатті не буде. Щоб мінімізувати поширення COVID-19, тут навпаки посилюють контроль за дотриманням протиепідемічних заходів. Правоохоронцям рекомендовано посилити контроль за дотриманням протиепідемічних заходів під час здійснення регулярних пасажирських перевезень автомобільним транспортом. Забезпечення здійснення контролю в установленому порядку за дотриманням суб'єктами господарювання та громадянами протиепідемічних заходів під час карантину. Зокрема, рекомендації МОЗ України щодо дотримання соціальної дистанції та використання засобів індивідуального захисту. Особливу увагу звернути на заклади громадського харчування та місця торгівлі. Завдяки послабленню карантинних обмежень, введених у зв'язку з поширенням коронавірусу, Закарпаття знову повертається до звичного ритму життя. Зокрема, у Виноградові містяни більше не хочуть сидіти вдома і проводять дозвілля на свіжому повітрі. Детальніше у сюжеті. Виноградівці почали оговтуватися від жорсткого карантину та повертатися до звичного ритму життя. У місті можна побачити безліч відкритих терас. У парках та скверах гуляють як молодь, так і люди старшого віку. І, за їхніми словами, за час карантину встигли засумувати саме за прогулянками на свіжому повітрі. Скучили за прогулянками, тому що не можна було виходити довгий час. А якщо можна було виходити, то в масках. Це було незручно. Пан Олександр розповідає, захоплюється велоспортом, однак на час карантину змушений був відмовитися від свого захоплення. Сьогодні вперше за довгий час у місті зі своїм вірним товаришем – велосипедом. Не їздили так, бо за межі міста навіть не виїжджати. Треба було то таке діло. Ну так можна виїжджати, так, да, можна виїжджати. Вже тепер краще з цим буде. Засумувати за активним ритмом життя встигла й пані Світлана. Однак жінка каже, завдяки карантинному періоду можна було багато що переосмислити та переоцінити. Для того, щоб наша планета відпочила від людей, для того, щоб люди мали можливість позайматися тими справами, які вони давно вже планували більше часу провести зі своїми сім'ями, і в кінцевому підсумку, щоб повернутися знову до життя з якимись новими планами, новими ідеями. Варто зауважити, попри певні послаблення карантинних обмежень, введених у зв'язку з поширенням коронавірусу, серед яких відвідування парків і скверів, а також дитячих та спортивних майданчиків, інші заходи безпеки й досі обов'язкові. Лікарі радять не виходити на вулицю без індивідуальних засобів захисту, а також без нагальної потреби не відвідувати місця масового скупчення людей.
Мукачівський міськрайонний суд прийняв рішення у справі за позовом звільненої директорки НВК номер 10 до управління освіти, молоді та спорту Мукачівської міської ради. Наталія Жабко зі звільненням не погодилась і, аби відстояти свої права та оскаржити дії місцевих чиновників, звернулась до суду з позовом до Мукачівського управління освіти, молоді та спорту. Суть позову – визнання незаконним та скасування наказу про припинення дії контракту та звільнення, поновлення на роботі та зобов'язання вчинити дії. 2 червня 2020 року Мукачівський міськрайонний суд розглянув відповідну справу та вирішив позов задовольнити. Відтак, рішенням суду визнано незаконним та скасовано відповідний наказ про припинення контракту та звільнення Наталії Жабко з посади, а також поновити її на посаді. При цьому, як ідеться у рішенні, допущено негайне виконання рішення суду у частині поновлення на роботі. При цьому рішення суду може бути оскаржене протягом 30 календарних днів з дня його проголошення. На Закарпаття прибув перший потяг після послаблення карантину. Йдеться про поїзд «Київ-Ужгород». Він вирушив зі столиці 4 червня і сьогодні вранці потяг прибув до Мукачева, а після поїхав в Ужгород. Відео із залізничного вокзалу Мукачева в мережі Фейсбук оприлюднив Максим Адаменко. Як видно на відео, людей на пероні було небагато, однак у Мукачеві з потяга зійшло чимало пасажирів, тож попит на залізничні перевезення є. За перші 2 місяці пандемії COVID-19 з Польщі в Україну повернулося 160 тисяч українців. Про це йдеться в аналітичному дослідженні Головного статистичного управління Польщі, що базується на аналізі даних з різних офіційних реєстрів, а також даних прикордонної служби. Як зазначають у ГОС, станом на 31 грудня 2019 року у Польщі проживало понад 2 мільйона 106 тисяч іноземців, з яких 1 мільйон 351 тисяча 418 осіб були громадянами України. У п'ятницю голова ОДА у Тячеві офіційно представив нового голову райдержадміністрації. Також в рамках свого візиту на Тячівщину відвідав кілька об'єктів, зокрема школу та амбулаторії. Більше про це дивіться у наступному сюжеті. Голова Закарпатської обласної державної адміністрації Олексій Петров у рамках робочої поїздки відвідав Тячівський район. Зокрема, завітав у село Руське Поле, де нещодавно завершили роботи із реконструкції школи. Очільник області разом із головою Тячівської ОТГ оглянули приміщення освітнього закладу та перевірили готовність школи до нового навчального року. За словами старости села Руське Поле, що минулого року оновила фасад школи, змінили покрівлю, провели повну заміну системи опалення та побудували спортивний майданчик. Цього року вдалося реконструювати спортзал, придбати спортивний інвентар та оновити вбиральні. З 1975 року запустили школу. Відтоді до об'єднання ми об'єдналися у 2015 році. На ремонт школи не виділяється ні копійки. Школа тоді була під районним відділом освіти. Якщо говорити правду, то директор школи дасть мені, щоб я неправду сказав. Дійшло було до того, навіть, що в коридорах у нас не було освіти. Директор школи каже, для належного навчання та фізичного розвитку дітям необхідні гідні умови. На щастя, зараз школа такими умовами забезпечена. Термосанація школи – це одна з головних умов для нормального функціонування закладу, тому що тепловий режим у холодну пору року дуже важливий. І тому, безперечно, це дало нам як економію паливних ресурсів, так і створення кращих умов для навчання учнів. Спортзал, який ви бачили, так само мріяти малиші могли про такий спортивний зал і обладнання, яке ми закупили. Тому діти можуть займатися фізкультурою і на спортивній площадці, в спортзалі на належному рівні. Зазначив на необхідності забезпечити гідні умови для закарпатських школярів і голова обласної державної адміністрації. Заплановано відвідування об'єктів, які будуються за рахунок Державного фонду регіонального розвитку. В першу чергу це загальноосвітні школи, які ми маємо здати в рамках ініціативи президента «Велике будівництво» до 1 вересня. Крім того, ті об'єкти, які вже були побудовані, ревізую їх готовність до 1 вересня, особливо з пункти здачі ЗНО, які також стоять на контролі зараз уряду України. Тим часом староста села Руське Поле Василь Мірявець наголошує на необхідності проведення ремонту і у шкільній їдальні. І додає, сподівається і у цьому питанні на підтримку влади.
Ввечері 4 червня Мукачево накрила потужна злива. За півгодини тут випала місячна норма опадів. Через аномальні опади зливова каналізація виявилася перевантаженою і в місті підтопило деякі вулиці. Мукачівські міськраді зазначають, що наразі над усуненням наслідків негоди працюють комунальні служби, працівники Мукачеводоканалу та ремонтно-будівельного управління. Тим часом мукачівці публікували в соцмережах підтоплені вулиці міста та порівнювали місто з Венецією. У Виноградові вночі сталося ДТП. Як видно на записі камер відеоспостереження, авто марки «Сітруен» рухалось по вулиці Копанській. Водій не впорався із керуванням та вилетів у кювет, після чого автівка кілька разів перекинулась. Внаслідок аварії чоловік отримав тілесні ушкодження. Управління патрульної поліції Закарпатської області провело брифінг, аби розповісти про найтиповіші порушення на ділянці їх обслуговування. Варто додати, що з 1 червня в Україні стартував місячник безпеки дорожнього руху. Його проведення має на меті привернути увагу по аварійності на автошляхах. Тему продовжать мої колеги. Зіткнення наїзди на авто, що стоїть, та на перешкоду – такі найбільші поширені види ДТП, причини незмінні, порушення правил маневрування, перевищення швидкості, недотримання дистанції, керування в нетверезому стані. В управлінні патрульної поліції Закарпаття підбили підсумки роботи з початку року. Значить, за січень-травень 2020 року на вулично-дорожній мережі, що обслуговує управління патрульної поліції в Закарпатській області, зареєстровано 528 дорожньо-транспортних пригод. Що на 1% менше, ніж за аналогічний період минулого року, їх було 533. За вказаний період зареєстровано 64 дорожньо-транспортні пригоди з постраждалими, що на 5% більше, ніж за аналогічний період. У минулому році було 61 такий випадок. З початку року у дорожньо-транспортних пригодах загинуло 8 осіб, що на секундочку маємо на 60% більше, ніж за аналогічний період минулого року. 11, 12, 17 година – піковий час аварійності. Найбільша кількість пригод, а це 37%, припадає на четвер і п'ятницю. Для стабілізації ситуації на дорогах, яка має тенденцію до погіршення, порівняно з минулим роком, патрульні поліціянти вживали превентивних заходів. Один з них – місячник безпеки, який стартував в Україні з 1 червня. Проаналізовано місця концентрації та найбільш аварійні місця на території обслуговування, де найчастіше трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Створена мобільна група з числа відділу безпеки дорожнього руху та числа працівників управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Закарпатській області, які детально вивчають ці місця концентрації дорожньо-транспортних пригод і аварійно-небезпечні місця, де при виїзді на місце події буде надано відповідні вимоги, приписи щодо покращення організації дорожнього руху. Приписи були видані по автодорозі М08, це об'їзна міста Ужгорода. Вимоги стосувалися, тобто, обрізка дерев, поновлення знаків дорожнього руху, покращення розмітки. Значить, звернуто увагу на перехрестя М08 Зберчення, оскільки там за цей рік сталося ряд дорожньо-транспортних пригод. У нас є офіційно два місця концентрації для дорожньо-транспортних пригод. Це на 724-й кілометр, тобто в Мукачеві біля колишнього поста Державтоінспекції, там одне, і наближаючись 786-й, здається, кілометр. Так, після обстеження вуличної мережі складено 18 приписів щодо покращення організації руху, також посилено контроль за пасажирськими перевезеннями, зокрема нелегальними. Крім того, заплановано інформаційно-роз'яснювальні заходи. Та нанести перед пішохідними переходами в місцях концентрації дорожньо-транспортних пригод соціально-агітаційні малюнки з написами «Візьми дитину за руку», «Зніми навушники», «Слухай телефон», «Подивися по сторонам» та інші, щоб закликати пішоходів бути уважними під час переходу через пішохідний перехід. Вже є і результати. За перші 5 днів місячника безпеки дорожнього руху зафіксовано 12 ДТП без потерпілих, складено 173 матеріали за порушення швидкості, задокументовано 12 випадків керування в стані алкогольного сп'яніння. Виявлено порушення переїзду залізничних перехрест та притягнуто до адмінвідповідальності 4 пішоходів. Що стосується результатів роботи нашої з початку року станом на сьогоднішній день, то ми маємо наступні цифри. Патрульна поліція відпрацювала 16 781 виклик, що в середньому складає 125 викликів на добу. Склали 19 111 адміністративних матеріалів. Було виявлено та задокументовано 495 водіїв, які керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
та виявлено 593 події, які містять ознаки кримінального правопорушення. З 340 штатних посад патрульної поліції укомплектовано 270, на зміну заступають 35-40 осіб, це 12-14 екіпажів. Варто додати, до кінця року урядом заплановано установити у всіх регіонах країни комплекси автофіксації на аварійно-небезпечних місцях. Чергового наркозбувача затримали на Закарпатті. Правоохоронці викрили на збуті наркотиків 25-річного жителя Виноградова. Як повідомляє поліція Закарпатської області, попередньо домовившись про вартість психотропу, чоловік продав метамфетамін клієнту. Саме під час збуту наркотику та отримання за це грошей торговця наркотиками і було затримано. За місцем проживання наркоділка поліція провела санкціонований обшук. Самого ж чоловіка помістили до ізолятора тимчасового тримання. На Закарпатті виявили контрабанду айфонів та макбуків на 100 мільйонів гривень. Контрабандний вантаж зупинили 5 червня на КПП «Ужгород». У прес-службі закарпатської митниці розповіли, що водій вантажівки подав документи, згідно з якими перевозить запчастини до автомобілів. Однак під час проведення митного огляду працівники митниці посеред запчастин виявили й мобільні телефони, а також ноутбуки та аксесуари. Наразі встановлюють усі обставини події, а також особи, які можуть бути причетними до цієї оборудки. Прояви вандалізму регулярно відбуваються у Закарпатського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв. Мова про розбиті вікна, написи на стінах. Також тут нерідко можна знайти багато розбитого скла та іншого непотребу. Колектив театру обурений, кажуть, зверталися до правоохоронців, але поки результату немає. Детальніше про це Ірина Ковальчук. Драмчик, як його називає молодь, або ж академічний обласний музично-драматичний театр імені братів Шерегіїв в Ужгороді. Улюблене місце підростаючого покоління от тільки приваблює підлітків не любов до театрального мистецтва, а бажання розважитися. На жаль, катання на велосипедах і скейтбордах – не найгірше, що відбувається перед центральним входом. Особливо ввечері і карантин цьому не завада. Розбиті вікна раз, грубо вражаюсь, устроїли там туалет в углу. Я кажу, як є. Смрад. П'ють, молодь розпиває, бутилки цей порозбивані, скільки збирають. Пишуть, навіть на стеклах фукають фукалкою. Я не знаю, як поліцейські приходили, вже я визивав, там і мій сменщик визивав. Вони кажуть, а ви скажіть, що ми не маємо права, каже, це общественна територія. Останні 5 років театр потерпає від проявів вандалізму. Самотужки колектив закладу проблему вирішити не може. Що ще більше обурює? Працівники нашого театру натикаються на погрози, стикаються з погрозами і проявами просто відвертого хамства. І ніхто ж не хоче наражати себе на небезпеку. У нас є чергові. Охорони у нас нема. Тому я вже неодноразово звертався і в усній формі, і письмово до відповідних підрозділів поліції, котрі повинні би звертати увагу на те, що робиться. Правоохоронці підтвердили, отримали лист від директора драмтеатру з проханням посилити патрулювання тут у вечірній і нічний час. Прийнято рішення посилити патрулювання, відповідно, виділити піший екіпаж, який, що стосується нічної зміни, обходить не тільки драмтеатр, а й більшість пішої частини міста і звертає увагу в основному на те, яка ситуація відбувається там. В разі можу сказати, що були вже складені дані адміністративні матеріали, особи були притягнуті до відповідальності, відповідні матеріали були скеровані як в адмінкомісії Ужгородської міської ради, так і в Ужгородський міськрайонний суд. Крім того, колектив драмтеатру хоче привернути увагу громадськості до цієї проблеми. Має надію і на молодь. Може, перед тим, як вчергове нанести шкоди закладу, задумається над низькістю вчинків. Посварилась з батьками та пішла з дому. Правоохоронці відшукали 14-річну закарпатку, яка пішла з дому, не повідомивши батьків. З'ясувалося, що дівчина пішла з дому через сварку з батьками до товариша, який живе в Калинівському районі на Вінниччині. Дитина їхала на попутках до Житомира, звідти до Корделівки, а з неї пішла пішки до Калинівки, де мешкає її друг. Зараз дівчину доправили додому. Центр надання адміністративних послуг має бути невід'ємною складовою кожної успішної об'єднаної територіальної громади. Яскравий приклад – сучасний ЦНАП у Вільховецькій ОТГ. Про послуги, що надають та роботу під час карантину – дивіться далі.
Створений за підтримки програми «Юліт з Європою», розташований у повністю реконструйованій громадою та обладнаній для потреб людей з інвалідністю двоповерховій будівлі колишнього будинку культури. Оснащений сучасними меблями, новітньою IT-технікою, ЦНАП у Вільхівцях запрацював ще 15 листопада минулого року. Та, як і інші установи, центр надання адмінпослуг під час карантину функціонував в обмеженому режимі. Згідно всіх законодавчих норм, які були прийняті Кабінетом міністрів, які були прийняті нашим головою, тому що Михайло Михайлович також переживав за здоров'я громади, за здоров'я своїх працівників. Плюс дуже порадувало те, що люди дійсно були свідомі, все був масочний режим, дистанція. Тобто старалися працювати в онлайн-режимі, старалися працювати на телефоні. Якщо було щось невідкладно, звичайно, приймали людей. Наразі ж ЦНАП відновлює свій звичний режим роботи. Послуги тут можуть отримати усі жителі Вільховецької ОТГ і не тільки, якщо це стосується оформлення закордонних паспортів. В першу чергу розпочинаємо це закордонні паспорти, паспорти громадянина України у формі ID-картки, потім у нас є реєстрація місця проживання, реєстрація фізичних осіб, юридичних осіб, підприємців, реєстрація майнових прав речових, потім у нас є земельний відділ, також працює в ЦНАПі, також у нас активно працює ЗАГС, тобто народження, шлюб. І ще послуги соціального захисту населення. Надаємо соціальні послуги, послуги соціального характеру всім жителям нашої громади, в тому числі одноразові матеріальні допомоги. В нас ведеться, є сім працівників, які обслуговують одиноких, непрацездатних громадян вдома обслуговують. Наразі в нас надано вже офіційно 1400, близько вже плюс-мінус, послуг надано громадянам. Варто додати, зовсім скоро у Вільховецькому ЦНАПі можна буде скористатись комплексною послугою «Е-малятко». Тобто особа з одним паспортом із медичною довідкою про народження дитини отримує 10 послуг одного комплексі, в тому числі при свідоцтво про народження дитинки, тобто реєструється дитинка, її народження як громадянин України, в тому числі і присвоєння ідентифікаційного коду, допомога при народженні дитинки. Тож у одній компактній сучасній будівлі можна отримати широкий спектр найнеобхідніших адміністративних послуг. Це зручно, швидко, якісно. Це Європа. І вона у Вільховецькій ОТГ. Це було останнє повідомлення випуску і вже в програмі «7 днів ви побачите». Успіхам заздрять. Маски-шоу у Вільховецькій ОТГ. Збереження району – питання віддалення. Шукають справедливості. Резонансна справа. Таким був цей день очима наших журналістів. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. До зустрічі.